Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітання, ви дивитесь духовну абетку. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні будемо говорити про наші українські лаври і про те, чому на них досі зазіхають росіяни. На відеозв'язку з нами релігієзнавець та військовослужбовець Юрій Чорноморець. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. От, власне, хочу розпочати з того, що в Росії вигадали такий новий привід продовжити війну, як вони кажуть, да. Побєдного кінця. Голова зовнішньої розвідки Нарышкін каже, що росіяни воюють за звільнення святинь Києво-Печерської лаври. Також він сказав, що лавра має для них глибинне духовне значення. Як нам взагалі трактувати цю заяву? Для чого це? Ну, це їхня типова позиція. Вони сповідують таку ідеологію руського нацизму, що українці не є самостійною нацією, не є самостійним народом, а що вони є етносом, такий типу поморів, чи сибіряків, чи донських козаків, тобто що чимось трошки відрізняється, але в принципі ті самі росіяни. І що ті святині, які є в Києві, це їхні святині, саме святині Руської православної церкви, які для них так само важливі, як там святині Косова важливі для сербської церкви, оскільки це їхній історичний центр, це їхня колиска. Ну, такого претензії вони висловлюють якби і з точки зору релігійних їхніх лідерів Кирила та інших, і з точки зору їхніх світських лідерів, оскільки це не новина, що дуже активно Путін, його оточення використовують саме якусь релігійну риторику для виправдання цієї війни. Це було починаючи з 2014 року. Вони відповідно шукали всякі приводи. Також друга їхня мета. Це також для тих віруючих московського патріархату, які тут, скажімо так, знаходяться і там вірять в те, що необхідно бути в єдності з Росією, що тільки російська православна церква канонічна на цих територіях. Вірять в ще якісь міфи, щоб вони мобілізувалися. І тому спочатку вони запустили такий слух, що мощі Ільї Муромця, який лежить в лаврі, бо він потім після всіх своїх подвигів пішов у монахи, і там він лежить мощами, що мощі Ільї Муромця будуть передані Ватикану, подаровані Ватикану українською державою. Вони подивилися, що цей слух, він так дуже добре подіяв на їхніх прибічників Московського патріархату тут у Києві. І вони вирішили, що давайте ще запустимо ще більші слухи і тому подібне. Я нагадаю, що ось вся ця служба зовнішньої розвідки, вона безпосередньо, яка керується зараз Нарышкіним, вона брала участь у таких проєктах геополітичних, як, наприклад, повернення тих парафій білогвардійських, так званої Руської зарубіжної церкви, да? Повернення їх до Московського патріархату. І в цьому брав участь митрополит Онуфрій, який зараз очолює УПЦМП. І потім також дуже важливо, що, скажімо, ця служба зовнішньої розвідки, вона безпосередньо курує Єрусалимський патріархат, там всі справи з Єрусалимським патріархатом, з землею Російської Федерації на території Ізраїля і тому подібні проекти. Для них дуже важливо, щоб антиохійські Єрусалимські патріархати не визнавали ПЦУ. І вони, відповідно, докладають максимуму зусиль тут. І саме ця служба зовнішньої розвідки, відповідно, це для неї не нова тема,
вони відповідно сидять на цій темі весь час, завжди, всюди, і тому якби вони знають, за які ниточки дергати для того, щоб ось так вводити людей в оману. Крім того, третя причина – це те, щоб посилити панічні якісь настрої серед українців. Тому що розповсюджуються всякі дуже дурні ідеї про те, що там Пригожин прийде в Білорусь, а потім з Білорусі піде на Київ. Ну тут він дійде до першого Прип'ятського болота і буде там утоплений. Тому що зараз не 24 лютого 2022 року. Зараз всі готові до вторгнення з півночі і відповідно зараз ніяких проблем утопити будь-кого там і Пригожина і всіх інших в цих болотах немає жодної проблеми. І відповідно боятися немає причин. Але щоб розігнати паніку, ось вони придумають ось такі, скажімо, виправдання для такого стрибка на Київ нового. І тому йде ця така пропаганда. Ось це три цілі цієї пропаганди. Тут дуже важливо, що треба звернути увагу, що, скажімо, звичайно, українці всі з цього сміються потрошку, розуміючи, що це таке. Але ось сама церква, Українська Православна Церква Московського Патріархату, не випустила жодної заяви за ці дні, що не треба шукати ось такого виправдання для вторгнення, не треба нових приводів для війни, все нормально, там мощі на місці і так далі. Вони мовчать, що ще раз показує, на якому боці, принаймні в інформаційній війні, на якому боці вони, скажімо, в цій війні. Тобто вони проти України і, відповідно, грубо говорячи, разом з Росією. Це дуже неприємно, звичайно. Пане Юрію, а взагалі от реакція українського суспільства на такі вкиди росіян, ви якось спостерігаєте, вона якось змінюється, чи все-таки вони ще здатні от так розхитати наше суспільство? Ну, справа в тому, що тут треба розуміти, що 4% прихильників Української Православної Церкви Московського Патріархату є в Україні. З цих 4% 28% вони до цього часу за Єдину Святу Русь, за те, що скаже патріарх Кирило, вони за все це будуть. Тобто це потенційна така п'ята колона, але це небагато, якщо брати соціологічно, дивитися. Тобто є така небезпека і тому подібне. І ось відповідна ідея росіян в тому, щоб мобілізувати хоча б цих людей, а потім, можливо, ще мобілізувати з цих 4% населення, які ходять в храми Московського патріархату, чи якихось людей. Потім дуже важливо для них цим скандалом відволікти від головного, що, відповідно, вони прийшли, Українська Православна Церква послала двох архієпіскопів, одного митрополита, одного архієпископа послала в Державну службу з етнополітики. Що скажіть, чому ви не визнаєте, що ми самостійні від Московського патріархату? І Державна служба з етнополітики, скажімо так, усно їм розповіла, що треба все-таки розіслати мирні грамоти, почати процес автокефалізації, так-то це завжди робиться, чому ви це не робите, не ясно. Вони сказали, добре-добре, напишіть нам листа. І Державна служба ось позавчора оприлюднила цього листа, що всі не обговорювали, що в принципі держава навіть офіційно заявила, ось дивіться, ось такі-то умови, і тоді ви дійсно можете стверджувати, що ви порвали з Московським патріархатом. Якщо ви цього всього не робите, то тоді, відповідно, релігієзнавча експертиза, яка доводила, що ви цілком повністю є частиною Московського патріархату до цього часу, вона права, а всі ваші розповіді, що ви якось на соборі в Феофанії в травні 22-го року якось відокремились, все це затуманювання і, відповідно, відверта брехня. І тому, щоб, скажімо, відволікати від цієї теми віруючих, відволікати від цього скандалу, відповідно, тому що для віруючих, для священників це величезний скандал, що, відповідно, люди пішли, люди отримали від держави, що, власне, ви повинні зробити. І, відповідно, 2 місяці,
тримали все це в таємниці. І, відповідно, не говорили, що сорі, ну, держава нам ясно, чітко сказала ось 7 умов, 7 кроків, що необхідно зробити. От, і, відповідно, там, ну, починаючи від розсилання грамот, що ми усамостійнилися, написання заяв, що ми вийшли з усіх органів РПЦ, і надсилання це все в РПЦ, і оприлюднення цього. Ну і закінчуючи тим, що засудження позиції патріарха Кирила щодо підтримки війни і тому подібне. Все це державна служба не розписала, що необхідно зробити, щоб ви дійсно були самостійною церквою. Нічого, жодного пункту цього не було зроблено за 2 місяці. І тепер, відповідно, розгорається великий скандал, тому що священники говорять, що ви 2 місяці скривали, що держава нам чітко все це заявила і так далі. Єпископи возмущаються, що треба щось робити. А вони, відповідно, давайте всі поговоримо про те, що в нас мощі хочуть украсти, вивезти їх кудись в Італію і там віддати католикам. Ну все це бред, тому що навпаки, я вам скажу, що почитання всіх мощей у католиків на сьогоднішній момент мінімізовано. І навпаки, ви можете до католиків в Італію приїхати і сказати, що ви знаєте, це грецький святий або це український святий. Можете віддати ці мощі нам? І вони скажуть, да, добре, зараз всі процедури зробимо, передамо. І такі випадки бували. Тобто вони, скажімо, якщо це не святий Миколай, вони готові віддавати з Італії, з Німеччини, готові віддавати мощі, ну, на які ми якось можемо претендувати. Самі вони на жодні наші святині ніяким чином не претендують і не хочуть. Ну, вони живуть вже в абсолютно іншій реальності, де це не має настільки великої цінності для них, як для віруючих. Да? Для них головне все-таки Євангелія, Євхаристія. А, скажімо, якось триматися за мощі зараз же не середньовіччя, що було дуже важливо саме мощі і так далі. І тому, відповідно, ну, це абсолютно якби розповіді росіян про те, що хтось претендує на наші мощі, це має якесь значення для когось на Заході. Ну, це абсолютно нісенітниця. Тобто Захід, в тому числі релігійний, живе в абсолютно іншій епохі, коли вже це їм абсолютно не потрібно. Тобто ви навпаки можете приїхати, написати, скажімо, обґрунтування, навіщо вам треба. І у нас архімандрити деякі їздили, писали таке обґрунтування, і деякі мощі потім віддавали там в Україну. Тобто тут нема проблеми навпаки отримати, от, якщо це важливо. Тобто замилюючи очі нам, росіяни, цими своїми виходками, дивіться, чому вони так тримаються за Києво-Печерську лавру? Наскільки вона для них важлива? От якщо припустити, що втрачає вплив, от вже з кінцями Росія в нас в Києво-Печерській лаврі, що тоді буде? Ну, для них дуже велика неприємність, якщо Києво-Печерська лавра буде саме українською. Це буде означати вже оприлюднення того факту, приявлення того факту, що українська православна традиція є самостійною тисячолітньою традицією, абсолютно точно, яка відмінна від російської православної традиції. Це видно всьому. Ну, тобто для внутрішнього спостерігача, очевидно, ну, наприклад, в Україні ти заходиш в ту ж саму лавру, і там ходять батюшки з різними шапками, камілавками такими, ну, що вони носять після богослужіння. І, відповідно, ці камілавки можуть бути найрізноманітніших кольорів. В Росії там один колір, і всі мають ходити з однієї камілавки. Тобто там, якби, ну, православ'я в Росії настільки кондове, воно не розуміє всіх цих речей, цієї свободи, яка навіть в московському патріархаті, тут в Україні вона є, ця свобода. І для них все це шок, що так можна, ну, якось інакше ставитися, інакше вести, інакше співати. Все повинно бути не так, все, ви не такі і тому подібне. А у нас це православ'я українське, якщо відповідно, лавра стає українською. Це вже взагалі оприявлений факт, що це дві абсолютно різні традиції. Скажімо, ще колись Костомаров
19 столітті писав «Дві руські народності». Він написав твір і говорить, що не просто різні традиції, да, а протилежні традиції. Що, наприклад, для України характерне, що головне – це Євангеліє, моральний зміст християнства. Для Росії що головне? Обрядовір'я. І так по всім характеристикам, якщо дивитися, то вони прямо протилежні. От. І відповідно, якщо це буде, ну, скажімо, підтверджено тим, що, знаєте, лавра стала українською, нічого тут небо на землю не впало, кінця світу не сталося, то для них це, звичайно, вибивання з-під ніг табуретки, тому що вони завжди всюди говорили, ви не просто наші, да, а ви ще й повинні стати такими шкондовими, як і ми. А тут, якщо ми повністю самостійнимося, проведемо велику українську стіну між ними і нами, і відповідно вони залишаться самі на болотах і будуть змушені там вести свою історію десь 1380 року, коли у них щось самостійненьке почалося, то відповідно це для них така дуже, скажімо, катастрофічна ситуація. Тому що вони втрачають багато що в своїй легітимності. Головне в ідеології Путіна таке, що колись в 988 році князь Володимир зробив історичний вибір. Цей історичний вибір – це вибір особливого шляху розвитку. І, відповідно, ми повинні всі чомусь завжди цей вибір підтверджувати. Ну, по-перше, ми нікому нічого не повинні. Навіть якщо ми там колись якийсь вибір зробили, в кожному поколінні ми можемо зробити інший вибір. Це ясно, бо ми вільна нація вільних людей. Але от у росіян ідея духовного рабства, що колись більше тисячі років назад зробили вибір, і треба бути йому вірним. Крім того, той вибір – це було входження в сім'ю європейських народів тогочасно. І правильно, відразу наш князівський рід породнився з усіма монархіями, відповідно, які були в Європі. Ми ввійшли в тодішній, ну, грубо говорячи, Євросоюз. Чому зараз розповідати, що це був вибір якогось особливого шляху? От бачите, тільки тому, що ми не вибрали католицьку традицію, а православну. Ні, православна традиція була і є частиною європейської традиції, крім оцього дикого, кондового російського православ'я. І, звісно, для них надзвичайно неприємно, якщо, відповідно, лавра буде звільнена, вона буде українською і не буде їм жодним чином належати цим, власне, російським православним. Ну, їм залишиться просто вимирати, як старообрядці. Вже на сьогоднішній момент, хочу сказати, у нас в країні тих, хто ходить щотижня на літургію православних християн, близько 12% відповідно в Україні, різних відповідних церков. А в Росії, відповідно, це 1,6%. Вони, як велика православна нація, вони вимирають. Саме тому, що вони не стали нацією, вони залишилися таким диким народом, який ієрархічно правиться, будь-які абсурдні ідеї визнає. І тому, відповідно, вони вимруть, як вимерли їхні старообрядці. Зараз ніхто й не згадує, де ці люди ділися. А колись це була найвпливовіша сила, їхня бізнес-еліта була. І, відповідно, ну вимерли, да вимерли, і ці вимруть теж. І, якби, я думаю, ми це побачимо. А українська православна нація, вона буде зберігатися і розвивати свою православну традицію далі буде, в тому числі і в лаврах, які ось будуть звільнені від російського впливу. Пане Юрію, а яка нині ситуація в Києво-Печерській лаврі? Як взагалі співіснують ченці Московського патріархату і монахи ПЦУ? Чи є там якісь конфлікти взагалі? Відомо щось про це? Ну, справа в тому, що монахи ПЦУ користуються храмами Верхньої Лаври, але, в принципі, скажімо так, на постійне проживання поки що ще не претендують, там які йдуть організаційні якісь процеси. Якщо буде заключений постійний договір, то
відповідно, ми про це все дізнаємося. Ну і там на території Верхньої Лаври багато всяких подій. Хотілося, щоб їх було, звичайно, ще більше, тому що це дуже важливо, дуже цікаво. Там ось перша паніхіда відбулася по Івану Мазепі, відповідно, там якраз в храмі, який він будував. І, ну, він багато що відновлював в Лаврі, але є навіть храм спеціальний, який він побудував, і в ньому відбулася панихіда. Багато відбувається богослужінь, але, ну, хотілося б так, щоб була своя монаша община. Але я ще раз нагадаю, що Православна Церква України не хоче формувати повноцінну свою монашу общину, яку протиставить, скажімо, лаврській общині, яка є. А вона запрошує всіх людей, ченців з Нижньої Лаври, які не погоджуються з тими, що їми правлять ось такі Паша Мерседес та інші негідники, щоб вони, скажімо, приєдналися до ПЦУ і якось, скажімо, там вже свою власну общину конституювали. От. Ті, хто знаходяться монахи на території Нижньої Лаври, які належать Московському патріархату, відповідно, є, по-перше, факт сам розірвання договору, і, відповідно, з 29 березня вони знаходяться незаконно на цій території. Але ще є неприємна для них річ, є рішення суду, йому десь днів 10, про те, що вони мають покинути цю територію. І, відповідно, ну, суд український підтвердив, що вони незаконно знаходяться на цій території. І, відповідно, що обстеження корпусів завершено. І, відповідно, вся територія Нижньої Лаври, все, що є там і так далі, має бути передано державі назад, державному заповіднику. Вони це рішення суду не виконується. Зараз вони фактично вчиняють кримінальне порушення, це до 5 років позбавлення волі, відповідно, ну, люди ризикують далі. Ну, я не дивуюся, у нас 90% єпископату, 20% священників їхніх, вони порушували інші статті кримінального кодексу, наприклад, розпалювання релігійної ворожнечі, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, виправдання російської агресії, колабораціонізм. І, відповідно, всі ці люди не покарані, їхні церковні генерали не покарані. Там тільки 5 людям пред'явили звинувачення, один засуджений, визнав себе винним, продовжує служити, хоча в вироку суду було, що він не може служити, він не може виконувати своїх обов'язків як єпископ, але він разом з Онуфрієм там служить. Тобто тут така складається ситуація, що наша держава, правоохоронні органи, суди не допрацьовують. Тобто необхідно виносити вироки Паші Мерседесу, іншим єпископам. Відповідно, дійсно, я не розумію, у нас є 12 людей серед єпископату, які позбавлені громадянства і мали б покинути Україну в зв'язку з позбавленням громадянства. Вони продовжують виконувати свої обов'язки, не покидають Україну. Мені здається, що українська держава показує свою слабкість. Вже лежить з початку цього року в Верховній Раді законопроект, поданий Кабінетом міністрів, сформований Державною службою Сетнополітики, про те, що в Україні будь-яким релігійним організаціям, релігійним об'єднанням забороняються зв'язки, навіть афілійованості, навіть чисто символічні, з центрами в країні-агресорі. І, відповідно, цей законопроект дуже простий, що забороняється це. І, відповідно, якщо релігієзнавча експертиза показує, що є такі зв'язки, то є можливість подавати в суд державній службі і, відповідно, вигравши суд, забороняти цю релігійну організацію або забороняти, відповідно, об'єднання цих релігійних організацій. Відповідно, якби наші народні депутати чомусь не приймають цей законопроект. Хоча він дуже правильний, і на відміну від інших законопроєктів, які, скажімо, хочуть внести в українське законодавство якісь норми канонічного права, ще тут, відповідно, все вивірено,
все одобрено європейськими інституціями, в тому числі Європейським судом з прав людини, і просто треба проголосувати, потім президенту підписати. Ні, це не робиться. Я дивуюся тому, наскільки наша держава недопрацьовує. Я дивуюся на тому, наскільки безнадійна Українська Православна Церква Московського Патріархату. Тобто днями на Київщині прикордонники випадково там взяли, зупинили машину, абсолютно випадково, архієпіскопа Єфрема Криворужського, який належить, до речі, в самій УПЦМП до проукраїнського крила, який там Гундяєва засуджував, там все таке, ніколи він не був в чомусь проросійському замішаний. Взяли в руки його телефон, а там прямо телефон російського агента. Там купа зв'язків, дзвінків, переписок з росіянами, там купа всього, що от ця Україна, ось вона така паршива, Росія така класна, ждемо вас. От це, вони вся церква ждунов, розумієте? Навіть ті, хто роблять вигляд, що вони якісь проукраїнські. Треба їх просто всіх брати за шкірки, всіх видворяти і відповідно дати свободу оцим звичайним віруючим, оцим бабулям всяким, оцим звичайним священникам, які, скажімо, тільки ждуть, щоб, скажімо, це керівництво було прибрано від них, і вони потім самовизначалися. Не обов'язково, щоб вони приєдналися до Православної Церкви України, що правильно, згідно з канонами. Будь ласка, можете висувати лідерів серед свого середовища, і, відповідно, якось там організовуватися як церква, існувати, потім приєднаєтесь колись до єдиної помісної церкви. Але головне, щоб все-таки від'єдналися від Москви прямо зараз. І головне, що вони самі цього не зроблять. Необхідна допомога держави. Допомога яка? Така, як і вони самі весь час говорять. Їхні речники офіційно говорять, якщо хтось в чомусь винний, порушував десь карний кодекс, пред'являйте звинувачення і давайте засуджуйте, а не треба розповсюджувати на всю церкву. Ну давайте арештуємо все керівництво, всім пред'явимо звинувачення, доведемо це, бо документи є, все є, там будь-який телефон, береш цього єпіскопа, вже ясно, хто він і що. І відповідно давайте далі почнемо нову сторінку історії України вже, щоб Україна була без цієї останньої російської організації на нашій території. Бо в нас вже йде війна, велика війна, скільки вона йде вже другий рік, а у нас ще російська організація на нашій території залишається. І свої впливи намагається якось розповсюдити. Нею, от ви бачите, росіяни всіляко спекулюють. Тому треба з цією історією завершати. Пане Юрію, от Почаївську Успенську лавру часто називають таким оплотом «руского міра» на заході України, от Ставропігійний монастир РПЦ. Чи можемо ми припустити, що події в Почаївській лаврі будуть відбуватися, в принципі, за сценарієм Києво-Почаївської лаври, Печерської лаври? Яка там ситуація? Там вже починала роботу комісія, відповідно, навіть дві комісії починали роботу щодо обслідування того, наскільки незаконні були перебудови всі на території Свято-Успенської Почаївської лаври. Ну, ситуація там дуже проста, що з Почаївської лаври вони зробили такий дійсно форпост, причому не лише для Західної України, але туди їздили з усієї України. Коли люди туди приїжджали, то там був форпост такого, що людям насаджували мракобісся повне. Ну, тобто, що ви не маєте права там значить, навіть це дивитися телевізор, що ви не маєте права, це гріх, якщо ви, наприклад, жінка і спите вночі без хусточки. Ну, уявіть собі, це ж маразм. Вот. І якби такого маразму всякого вони багато розповсюджували, що там скоро кінець світа, всім поставлять печать Антихриста, тому не беріть українські паспорти, не беріть українські ідентифікаційні коди, ще щось робіть. Ну, в общем, вони весь час це розповсюджували всіляке мракобісся. І тут їхня мета була така, щоб психологічно протиставити людей Україні,
щоб поставити їх в опозицію до України. І якщо ви подивитеся чисто соціологічно, поспілкуєтеся з цими всякими віруючими, з тими, хто там по чаєвам ось трансформований ось так, то це люди, які за своїм психотипом, це як жертви тоталітарної секти, знаєте. І якщо в тоталітарній секті там часто один якийсь гуру, і він там щось розповідає, якийсь бред, то там вони такі гуру зібрали цілу банду. Та? І банда цих гуру розповідала всякий бред людям, і якби ось таке, таке вони робили. Вони намагалися в Києво-Печерські лаври зробити, що типу тіт Захарія гуру, це той, що у нього на службі там співали «Звон пливе над Росією», там ще інші якісь люди. Ну тут воно настільки успішно не пішло. З Печерської лаври воно пішло краще. І, відповідно, цей вплив дуже згубний, тому що жертв, скажімо, ось цього конкретно жертв, ну, цього сектантства, ну, треба буде реабілітувати. Тому що, скажімо, тут дійсно ще розслідувати і розслідувати, тому що люди там і квартири на них переписували, на цих монахів там. Відповідно, там психічне, фізичне здоров'я у людей просто в ноль уходило, там все, що завгодно було. І, відповідно, тут навіть самі священники Московського патріархату, коли їхали, наприклад, в паломництво з групами, з автобусами в Почаївську лавру, дійшло до того, що вони попереджали: якщо ви хочете бути моїми прихожанами, ви сповідуєтесь у мене, ми всі приїжджаємо, ви в мене сповідуєтесь, до цих сумасшедших старців не йдете і потім причащаєтеся в лаву, ну, в Почаївській лаврі. Якщо підете до цих мракобєсів, вони там переформатують вам свідомість, можете зразу уходити в мене з приходу. Ну, якщо це доходило до цього, да, то можете собі це уявити. Ясно, що на Західній Україні це для них був таке насадження сектантської свідомості, яка протистояла, представляє себе всій дійсності, це був єдиний спосіб зберегти от, свій вплив там на, в Західній Україні. І це, звичайно, ну, така дуже велика проблема. Відповідно, ще нею треба необхідно систематично займатися. Я не бачу того, щоб, скажімо, професійно підійшли до цієї тематики. Є лише спорадичні розслідування про те, які ідеї там розповсюджувались, які книжки, які видання. І, відповідно, періодично виступає намісник цієї лаври, митрополит Володимир Мороз. Він виступає і говорить: ви знаєте, може колись щось таке було, ми зараз відмовляємось від усього, ми вже хороші і так далі. Ну, тобто, процеси йдуть. Відповідно, ясно, що рано чи пізно вони завершаться так само, як і процеси скрізь. Що є самостійна Україна, в ній все буде самостійне українське православ'я, от, які організаційні форми будуть, ну, рано чи пізно це буде єдина помісна церква. От, і рано чи пізно, скажімо, вся ця українська православна церква Московського патріархату, вона історично зникне, як коли зникла комуністична партія Радянського Союзу. Тобто ось вона була, в неї багато членів, там ще щось. Потім раз, хопа, і вони всі розсіялися там. І, відповідно, ну, на сьогоднішній момент ми навіть не згадуємо про них. А колись це була найвпливовіша така організація і тому подібне. Те саме зараз з ними. Тобто, з точки зору історії, історичної перспективи, звичайно, все в Україні буде українське, і, що дуже важливо, все буде не таке мракобісне, фундаменталістичне, сектантське, да? А все буде, власне, що це буде православ'я з людським обличчям, або, як говорить митрополит Епіфаній, відкрите православ'я. Покійний митрополит Володимир Сободан, який очолював Українську православну церкву Московського патріархату, він сам був прибічником ось цього православ'я з людським обличчям, відкритого православ'я. Зараз, на жаль, за часів митрополита Онуфрія все це зраджено. Ми бачимо ось таке торжество мракобісця, проросійськості і так далі. Але якщо ви це зробили, тим більше під час війни з Росією,
з 14-го року взяли, засунули церкву в таку проросійськість, таке мракобісся, то за це треба просто нести відповідальність кримінальну, моральну, історичну і відповідно уходити з історичної арени. Якщо у Почаївській лаврі все зрозуміло, там професійно промивають мізки, то що з Святогірською лаврою? Як її українізувати, точніше повернути їй українськість після ось цієї історії, навіть в 14-му році зі спецпризначенцями Гіркіна, які там і були в числі цих терористів? Як бути там? Наскільки там лояльні до української держави взагалі? Ну, я можу розповісти, у нас снайперська група сиділа на горі поруч з пам'ятником Артема. Там ось так монастир, а далі пам'ятник Артема, ну і дорога вже, яка йде, власне, до міста самого Святогірськ. Місто знаходиться з іншого боку річки Сіверський Донець. І спеціальна снайперська група сіла подалі від монастиря, щоб не було жодного приводу, що ну, було 3 кілометри від снайперської групи, від позиції Збройних сил. Біля самого монастиря жодний воїн Збройних сил не сідав. Я хочу сказати, що 500 релігійних будівель зруйновано за час війни. І 450 з них належать Московському патріархату в Україні. Ви чули хоч одну заяву протесту до Російської Федерації про те, що от чому ви зруйнували нам 450 будівель? Немає жодної, тобто вони як води в рот набрали. Тут, значить, такий випадок, відповідно, ще тільки починалися бойові дії, власне, в тому районі. Там прилетіло, ви знаєте, ці снаряди. Вбило 2 монахів, по-моєму, 2 чи 3, я не пам'ятаю. І після цього намісник обителі, теж митрополит Арсеній такий, він розповідав, як це жахливо, як це погано. І тут же розповідав, чому ми повинні продовжувати поминати патріарха Кирила. Тобто патріарх Кирил благословив всіх цих воїнів, іти вас вбивати, а ви продовжуєте говорити, що ми повинні його поминати, за нього молитися, єдина свята Русь і все остальне. І тут дуже показовий випадок, що, відповідно, монахи з цієї лаври через кілька днів після того, як були вбиті їхні ж люди, їхні монахи були вбиті, вони беруть російську диверсійну групу на човнах, перевозять там біля монастиря на мотив. Ну от як можна до цих людей ставитися? Я вважаю, що ось такі люди, які, скажімо, невиправніші, їм снаряди, ракети падають на голову від росіян, що росіяни їх розстрілюють, а вони продовжують росіянам допомагати. Просто треба сказати, сорі, ну ви не можете бути громадянами України, бо ви вже просто, ну скажімо, це дійсно настільки сектантство, настільки зазомбованість, що це якесь психічне захворювання. Тут або 20 років психушки реабілітовувати. Я пам'ятаю, жертви Білого братства доводилися від 2 місяців до 20 років. Це реабілітація була. 20 років реабілітовувався бідняжка, поки прийшов до тями. Тобто це дуже важко, відповідно, іноді, скажімо, такі випадки. І тут, відповідно, ну раз ви такі, ну вон, будь ласка, Росія, ви вірите в святу Росію, навіть коли на вас снаряди з неї падають, ну їдьте, живіть в цю святу Росію, будь ласка, там, і так далі. Я вважаю, що будь-яка здорова людина, яка була в Росії, бачила, як люди живуть. От я був по всій Росії. Я дивився, як живуть люди в монастирях, біля монастирів, як живуть люди в великих містах, в містечках і так далі. Мені хватило. Я зрозумів, що це народ абсолютно з нами не має жодної спільності. Ще, скажімо, там в Пітері люди більш-менш нормальні, більш-менш. І то це було 20 років тому. А всі інші, це ж, Боже мій, ну просто ясно абсолютно, що це не ми. Якби ви хочете до них належати, їдьте туди. Я вам скажу, що найкраще виліковує від любові до Росії – це поїхати туди
і, скажімо так, або проїхатись по всій Росії, або пару років там пожити. І після цього ти зрозумієш, що, господи, треба їхати в іншу сторону, там, в будь-яку країну, але не тут жити. От. Ну, за рідким виключенням. Я знаю, звичайно, людей 5 з України, які ось були настільки вперті, настільки вірили в святу Росію, що такі поїхали і там спокійно живуть. А всі інші, що поїхали, попродавали хати і так далі, і там живуть в Росії, всі розчаровані і вже, значить, позматувалися, хто в США, хто в Європу, хто ще кудись, там в Грузію принаймні. Ну, тобто, тут просто, це дуже просто лікується. А якби, сорі, українські храми, українські святині треба залишити в Україні. Чому тут необхідний саме законопроект, який є в Верховній Раді? Тому що згідно з цим законопроектом, відповідно, держава просто не матиме права надавати, відповідно, в оренду, надавати в користування, передавати у власність і тому подібне. Жодні релігійні будівлі будь-якій церкві Московського патріархату. Будь-які, хороші, погані, все. Є зв'язок з Московським патріархатом, сорі, виселяйтеся, це все державне, держава просто, держава не те, що, знаєте, як зараз з заповідниками, з лаврою, так? Що держава, вона говорить, ви знаєте, ви порушували, тому виселяйтесь. А так буде закон, згідно з яким держава повинна буде скрізь прийти і сказати, сорі, ви москалі, ну, раз московська віруюча, виселяйтеся, ось закон, все, до побачення, ось рішення суду. І це, я думаю, дуже ефективно, дуже необхідно. Можливо, хоч це заставить їх задуматися, якщо навіть російські снаряди, які падали, вбивали їхню ж братію, не заставили їх задуматися. От. Я вважаю, що чим більш принципово, чим більш жорстко в правовому полі діє держава, тим швидше ця церква задумається. Чим більше лібералізму, чим більше ми їм прощаємо, чим більше не розслідуємо їх злочини, тим більше вони вилазять на голову і починають встромляти ножі в спину всім нам. Тому що до сьогоднішнього дня вся ця українська православна церква працює на російську пропаганду. Всередині України, щоб сюжети були про те, які українці погані, гноблять от, так чи інакше ось московський патріархат тут. І вони їздять на всі міжнародні площадки, від Брюсселя і далі. І скрізь розповідають те саме, що тут прямо не бачені гоніння, все таке. Жодного разу я не чув, щоб вони розказали, як в ДНР, в ЛНР зруйновані їхні храми, причому самими росіянами, як забрані храми у протестантів там і так далі, мечеті у мусульман. Ніхто нічого це не говорить, а от українці погані. Чому українці погані? Ну, тому що збирається громада, голосує за перехід до ПЦУ, яке мало право громада взяти, зібратися і голосувати, все це незаконно. Навіть якщо батюшка приєднується, все це все одно подається як страшне гоніння, як щось таке, я не знаю. Відповідно, навіть у нас були випадки, що 100% перейшло, все село проголосувало, батюшка перейшов, все одно показують сюжет, що цей храм насильно захоплений і так далі. Ну, на кого це гра в інформаційній війні? Кому це встромляється ніж у спину? Україні. Чому ми такі терпимі до всього цього? Я не розумію, не можна бути таким терпимим. Навіть якщо ми держава всезагальної толерантності, якщо нам ніж у спину, то ми повинні сказати, сорі, ось є закони, і згідно з цими законами, до побачення, йдіть десь інших враховуйте. Пане Юрію, дивіться, Московський патріархат нічого й не говорить про єпархії на тимчасово окупованих територіях, які тихенько собі взяли і перейшли до РПЦ. Що з ними? Ну, тут можемо сказати, що єдиний був випадок, це коли Бердянська єпархія перейшла в пряме підпорядкування патріарху Кирилу, і відповідно вона перейшла без єпіскопа.
А там, відповідно, були збори священників, вони там щось підписували, і там це перейшло, то чотирьох ініціаторів заборонив у служіння архієрей, який змотався на захід, живе десь на заході, і, відповідно, він видав укази, оприлюднив там їх, що ці чотири ініціатори заборонені. Всі інші єпіскопи, які переходили в пряме підпорядкування патріарху Кирилу, всі інші священники, які переходили в пряме підпорядкування росіянам, ніхто не поніс жодного наказання. Тобто тут дуже показово, що ти, наприклад, є кимось, ну, наприклад, ти там митрополит Антоній Фіалко в Хмельницькому, да? І ти береш, передаєш ключі від одного тільки храма, собору, да, в місті Хмельницькому. Ти передав ключі ПЦУ. Збирається тут же синод мгновенно, і тебе у відставку назначають нового архієрея. Тут, дивіться, передали сотні храмів в кожній єпархії. Передали росіянам. Ніхто нічого не зібрав, ні синода, ні архієрейського собору, ні церковного суду, нічого. Відповідно, починаються розмови. Хай спочатку їх засудить світське правосуддя. І, відповідно, є вже випадки, коли світське правосуддя засудило, це дуже цікаво, єпіскопів і протоієреїв, засудило світське правосуддя, СБУ, там суд відбувся, їх засудили, все таке. Відповідно, що ви думаєте? Вони беруть і тоді, може, їх забороняють, якісь санкції накладають церковні на них? Ні, в жодному випадку. При цьому є дуже простий візантійський канун, да? 4 століття, до речі, ще, що якщо варвари напали на твою державу і, відповідно, єпіскоп, він перейшов на бік варварів, його необхідно вивергати із священного сану негайно, без розслідування. Потім можна провести церковний суд, якщо є якісь м'які обставини, то реабілітувати, але, відповідно, він перейшов на бік варварів, відразу треба вивергати. Вони про цей канон взагалі мовчать. Для них це кошмар, відповідно, тому що в них є канон прямої дії. Вони продовжують говорити, що треба провести розслідування, треба розібратися. Сорі, у вас є канони, ви ж типа канонічні. Тут канон написано, що прямої дії, а потім проводимо розслідування. Ні, ось у них ось така лицемірна позиція, і відповідно вони жодним чином всіх цих єпіскопів, які перейшли на окупованих територіях на бік відповідно окупантів, вони жодним чином жодних санкцій на них не накладають. А відповідно вони час від часу навпаки в своєму середовищі наносять ті чи інші удари тим священникам, які ставлять прості питання, чому ви не виконуєте своїх функціональних обов'язків, чому ми не розірвали зв'язки з Москвою і так далі. Вони шукають приводів для того, щоб їх заборонити в служіння, бо це бунтовщики. І відповідно, ну що їм робити, у них половина священства ставить це питання, чому ми до цього часу не розірвали з Москвою. Вони половину священства не можуть заборонити, так вони принаймні, значить, оцих, які є зачинщиками всіх цих запитань до архієреїв, де ж наша незалежність, чому ми все від Москви до цього часу не від'єдналися, де засудження єпіскопів-сепаратістів і так далі. І всі ті, хто ставлять ці питання, всі рано чи пізно опиняються під забороною, під санкціями, під репресіями. Це дуже показово. Це ще раз і ще раз доводить, що ця церква залишається московським патріархатом, діє на користь Російської Федерації, принаймні діє проти України. Це факт. Пане Юрію, я вам дякую за бесіду і дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам дуже теж. Слава Україні! Героям слава! Гостем нашої програми був релігієзнавець, військовий Юрій Чорноморець. Також традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам та усіляко наближайте нашу перемогу. До зустрічі!
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».